Коли ми створювали журнал у 2013 року, майже 3 роки тому, власне 3 роки вже виповнюється, як з'явилася Мельган ініціатива, це було створено в межах двох, так би мовити, великих проєктів для Мельганки. З одного боку, було визначено, що Мельганка потребує фахових, конкурентних, рецензованих журналів. По-друге, було вирішено розвивати взагалі таку галузь, як єврейські студії, юдаїки, те, що на англійському мові називається Jewish Studies, те, що в українських університетах майже немає, а зараз переказати про величезну єврейську спадщину в Україні в різних містах, бо за як ця галузь важлива для гуманітаристики і представлена майже в усіх провідних американських, західноєвропейських університетах, ми вирішили піти шляхом розвитку цього напряму. Києво-Могилянській академії створили першу в Україні магістерську програму з юдаїки і, власне кажучи, фаховий журнал. Теж перший в Україні академічний журнал, де фахівці з України і за кордоном можуть публікувати свої дослідження відповідно історичні, культурологічні, чи це може бути є акцент на східноєвропейську, на українську, єврейську, але можуть бути і інші теми також. Чому я сказав, що почався фактично з того, що наш журнал має дві версії, і це є принципова позиція. Тому що коли я починав цей журнал, я ставив себе на місце другого, на місце дослідника. Я сам є дослідником. І я знаю, що я ніколи не подав свою статтю в журнал, якщо він тільки електронний. Принципово. Поясню чому. Тому що, можливо, це питання естетики, чи ви ставите щось іншого, але завжди б'є серце і око, коли твоя стаття стоїть на полиці. Коли в тебе, власне кажучи, це на полиці, ти можеш це потримати в руках, подивитися і таке інше. З іншого боку, ми розуміємо, що сучасний дослідник навряд чи буде подавати таке питання, яке виходить тільки у паперовому вигляді, що є типовим для України, да, для більшості журналів. Оскільки це пряма вимога часу, і на сьогоднішній день публікація має бути ще й електронною. Да? Вона може бути закритою або відкритою, як відомо, але вона має бути представлена у веб-мережі. Це очевидно. Друга річ, з якою ми вийшли майже, виходили майже на початку, що видання для того, щоб воно стало більш відомим, воно має видавати не тільки, власне кажучи, сам журнал, а те, що в західній традиції називається supplements. Да? Тобто це певні додаткові видання, зрозуміло, якщо це науковий журнал, це наукові монографії, які виходять, кількість це вже визначається різними речами, починаючи з того, скільки у вас вже часу, скільки у вас сил і скільки у вас грошей, звичайно. Ми поки видали кілька книжок, та, власне кажучи, як додатки до журналу. Сам журнал я вам можу показати. Ми не змінюємо обкладинку, змінюємо кольори з року в рік. Ну, на найближчу перспективу кольорів нам, я думаю, вистачить. Це 2012 рік, видання є щорічним. Це 2013 рік. І це, нарешті, останнє число, останній том за 2014 рік. Також ми, як я сказав, видали кілька книг. Рік тому ми видали тут у Могилянці лекцію, інавгураційну лекцію Йоханана Петровського Штерна «Українці і євреї. Простір взаємодії». І також, перепрошую за нескромність, було видано мою книгу про комрадські окописи. І дуже тішить, що от є останні дані про оприлюднено рейтинг в межах конкурсу «Книга року в Україні 2014» і обидві книги у своїх номінаціях відповідно було відзначено, і вони потрапили до підсумкового рейтингу. Все це знову-таки, це дуже важливо, бо це допомагає просувати видання. Так? Якщо у вас додаткові такі книги, починається відповідно зі сторінки, де вказується, що це бібліотека мостикового журналу. Тобто
Це додатково відсилає до вашого журналу. Тепер, як ми будуємо свою роботу? Які в нас плани? Ми приймаємо статті, ми приймаємо рецензії, приймаємо їх трьома мовами. Значить, на відміну від наших колег з Києво-Могилянського електронного журналу, у нас не тільки англійська мова, крім неї ще українська мова, і крім неї ми зробили виняток, хоча виявляється дві офіційні мови англійська і українська, ми зробили виняток для російської мови, враховуючи, власне кажучи, специфіку цієї галузі. І те, що ми маємо важливих, значить, російських колег для цієї галузі, які теж були, які теж зацікавлені публікуватися в такому журналі, а до слова, в Росії такого журналу досі немає. Фактично на пострадянському просторі ми створили перший такий журнал. Не перший в Східній Європі, не буду брехати, але фактично перший такий журнал на пострадянському просторі. Звичайно, що тут вже було сказано про відсоток відмов. Це справді важливо. На сьогоднішній день ми наблизилися, тобто зараз ми, у нас дедлайн 1 березня, це 4 число 2015 року, ми наблизилися до відсотка 50%. Тобто, по факту, 20 матеріалів, 10 відхилень, 10 відмов. Ну, майже. Переважно з України. І переважно це були ті дослідники, українські дослідники, які якщо вони вже мають певний досвід, то вони звикли інакше публікуватися, вони не можуть просто виходити на цей рівень, або їм треба ще працювати. Про що ми їм дуже делікатно, звичайно, що кажемо. Тобто, як правило, кожен лист такий розгорнутий із поясненням, до чого потрібно поправити, де потрібно попрацювати. Якщо людина готова, то ми з нею працюємо далі. Є навіть і відмови для закордонних авторів, хоча це інше. По закордонам, знаєте, правило, як писати статті до такого видання. У нас так само задіяний підхід анонімного рецензування. Два рецензенти. Особливо це стосується, звичайно, якщо ми бачимо, що це просто анонімніший шлях. Так? Тепер, ми видали третє число і останнє. І, звичайно, що ми намагалися відповідати певним вимогам для того, щоб бути включеними в результаті до провідної науково-метричної бази. Знову таки, ці речі вже лунали, що ми зробили, ми транслітерували. Ну, звичайно, що ми, чого ми не робили в першому числі, наприкінці подали список бібліографії, не референсис, а саме бібліографії, оскільки ми подаємо і footnotes, і нижній колонтитул. Тобто в нас посилання не в дужках, а в нижньому колонтитулі. Власне кажучи, якщо там є... сьогодні лунало там значить, слова, що потрібно транслітерувати кирилицю. Насправді, як ми знаємо, потрібно транслітерувати не те, що кирилицю, а потрібно транслітерувати все, що не латинкою. Якщо це специфіка нашого журналу, то у нас це може бути, як в останньому числі, іврит, арабська, взагалі це може бути японська, китайська. Тобто все, що згодно, все, що не латинкою. Відповідно, у footnotes можна вказувати мову оригіналу. Але наприкінці, в такому разі, треба обов'язково подати список, де все, що не латинкою, має бути транслітеровано. Я потім з вашого дозволу. А чи це натяк на те, що буде не закінчувати, чи це запитання? Я перепрошую. А хтось тут не був? Я перепрошую. Що ми теж зробили з останнього числа 2014 року? На жаль, мені не траплялися інші українські журнали сил. Можливо, є, можливо, я не знаю. Кожна стаття і кожна рецензія має свій DOI, DOI, що ми отримали через відповідне агентство. Це, звичайно, що це річ, за яку треба платити. Тому тут, звичайно, що навіть у нас виникали певні думки, що оскільки йшлося про гроші, а коли відбулося
знецінення гривні почало набирати ходи минулого року, значить, а це все потрібно сплачувати в валюті, звичайно, що це все стає ще більш проблемне. Таким чином, станом на зараз ми підготували звернення до Thomson Reuters, і відповідно, оскільки в нас вийшло третє число, і ми вважаємо, що воно відповідає вимогам Thomson Reuters, ми подаємося на включення в базову вертику Science. Власне кажучи, це якщо коротко, можливо, будуть якісь запитання.